зазвичай ранок починається о 5:30. Встаю рано, тому що потрібно бути о 7 годині на станції, щоб прийняти зміну і бути готовим до першого виклику. Намагаюся збиратися дуже тихо, щоб розбудити дружину та свою маленьку донечку. Але я знаю, що вони завжди чекають мене вдома. По кисню вчора було ввечері замінено 4 балони, тобто на всіх переносних апаратах кисень є 100-150 атмосфер. Перший виклик ми отримали в Дахнівку до жінки з підозрою на інсульт. По приїзду ми дійсно виявили, що у жінки гостре порушення мозкового кровообігу. Плюс до того в неї позитивний тест на COVID-19. Доправили ми жінку в ковідне відділення. В дорозі їй була надана киснева підтримка, внутрішньовенний доступ, розпочата інфузійна терапія. Викликала фельдшерська бригада в допомогу чоловіку на інфаркт. По приїзду чоловіка підтверджений COVID-19, двостороння пневмонія, інфаркт міокарда, сатурація чоловіка 70, на кислороді ми зробили 90, стабілізовували третю міську лікарню. Наступний виклик у нас був з приводу того, що людина перебуває без свідомості на вулиці. Буквально за хвилину ми виїхали з станції з сиренами. До місця прибули буквально також хвилини через 4. А на місці виявилось, що це просто чоловік, який зловживав алкоголем. Чоловік був з товаришем, який також перебував у стані гострого алкогольного сп'яніння. Їх обох довелось госпіталізувати до наркових диспансерів. Ну що, попробуємо поїсти? Давай, може не так, як вчора. О, ти кип'яточок вже закипів? Так. Та подождимо, хай догріється спочатку. Та хай гріється, може ж спіє. Ага, успіли. Що там? ДТП, 5 постраждалих, 30 років перебігло. Бігом. Давай. Thank you.
скоординували 4 бригади екстреної медичної допомоги 5 постраждалим допомогу. Ми надавали допомогу жінці 50 років, в якої був діагноз закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку з обіг грудної клітини. Доставили її в 3-ю міську лікарню. Ковідній бригаді працювати не страшно. Страшно було в 14-му році, коли був коридор Зіловарська. Тоді було трошки страшно. Зараз я себе знайшов, я бачу тут себе потрібне. Трафік змінився, люди стали більше поступатися швидкій, але є випадки, коли не поступаються. Іноді музику слухають, голосно не чують, іноді просто люди не звертають увагу на карету швидкої. Є ще такі нюанси, як під'їзд до під'їздів будинків, тому що переділяють вулицю або стопчиками, або блоки ставлять, і доїхати з першого разу не вдається. Взагалі вечором і якщо вночі, то доїхати до під'їзду взагалі майже неможливо, тому що всі ставлять автомобіль на проїжджій частині, і буває, що потрібно, щоб бригада доїхала до хворого, це займає досить часу, тому що машини дорогі і проїхати між ними дуже складно. Чоловіка показники всі були в нормі, тобто він міг спокійно лікуватись вдома під наглядом сімейного лікаря, замість того, щоб їхати в обласний центр. Шкода, що люди не розуміють, що ми екстрена служба, ми надаємо невідкладну медичну допомогу, і замість того, щоб звертатись до свого сімейного лікаря, не перебуваючи в такому стані, вони займають наш час, замість того, щоб ми могли надати допомогу людині, яка дійсно перебуває в невідкладному стані, і якій дійсно потрібна наша невідкладна допомога.